Господь з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святої Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус увійшов до якогось села, і одна жінка на ім'я Марта прийняла його до себе. І в неї була сестра, котра звалася Марією, яка, сівши біля ніг Господа, слухала Його слово. А Марта метушилася при багатьох послугах. Тож, підійшовши, сказала: «Господи, чи тебе не обходить, що моя сестра залишила мене саму услуговувати? Скажи їй, щоб мені допомогла». У відповідь Господь сказав їй: «Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібно одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї». Слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Яка є ця краща частка, яка не відбереться від Марії? Це слухання Божого Слова. Це ніколи не відбереться в нас ніким. Якщо ми призначаємо час на молитву, на слухання Божого Слова, то молитва нас підносить до самого неба. Молитва є місцем зустрічі з Богом, де Бог перемінює нас. Саме на молитві ми найбільш стаємо подібними до Бога. Те, що ми тут прийшли сьогодні, незважаючи на різні труднощі, переживання, це саме тому, що ми хочемо бути з Ісусом, як Марія. Ми буваємо і Мартою, клопочемось про багато справ, переживаємо багато турбот, особливо зараз, в часі війни, коли багато речей незрозумілих, неприйнятих. Ми часто не буваємо Марією, а буваємо Мартою. У нас безліч клопот, а Ісус нам пригадує, яку частку маємо обирати, яка є найкращою. Це частка біля ніг Господа. Чи маєш в себе вдома таке місце, де ти можеш перебувати з Господом сам на сам? Чи для тебе це місце є таким особливим, коли після гармідеру дня або перед самим його початком ти зустрічаєшся з Богом і хочеш черпати сили від зустрічі з Ним? Суттєве це – сидіти біля ніг Господа. Можливо, наша уява може літати на багато способів, але можемо цю уяву спрямувати на те, що молитва – це бути біля ніг Господа, що молитва – це бути біля Ісуса, щоби серцем своїм притулитися до Його серця і щоби радіти з того, що я є з Богом. Дуже дякую Богові, що маємо в нашому храмі після 84 років лавки, такі, як в ньому були, такі, які порубали,
які виконали, які хотіли замінити. Сьогодні маємо цей час і цю нагоду, що коли приходимо до храму, стаємо на коліна і молимось розарій. Я завжди, коли ззаду сповідаю, як ви молитесь розарій, то бачу, як приходять люди. І дивлячись на вас, коли ви на колінах розмовляєте з Богом на молитві, самі стають на коліна. Можливо, вперше в житті стають на коліна перед Господом, бо бажають зустрічатися з ним, як Марія в молитві, як Марта. Святі Марія, Марта і Лазар. А отже, і свята Марія, яка вибрала найкращу частку, це слухання Слова Божого. Свята Марта, яка пригощала Ісуса, яка турбувалася. І Лазар, який був товаришем Ісуса. Святі дві сестри і брат. Чому вони святі? Чому сьогодні їх згадуємо? Вони святими, тому що вони були друзями Ісуса. Будьмо друзями Ісуса щоденно. Хотімо, щоб Ісус був нашим найкращим другом. Чи моїм другом, моїм товаришем є Ісус найкращий? Якщо це найкращий товариш, я шукаю в нього підтримки. Якщо це найкращий мій друг, я з ним розмовляю. Якщо це він є тим, з яким я найбільше товаришую, то я йду і питаю в нього поради. Будьмо друзями Ісуса, а тоді будемо святими.